На Рівненщині відзначають 501-ту річницю битви під Оршею. Як зазначають історики, об'єднавши сили Східної Європи, Костянтин Острозький переміг значно потужніше військо Московського князівства. І хоч науковці заявляють, що ця подія є білою плямою в історії України, громадські активісти вирішили це виправити. Коли я почав спілкуватися з істориками, зустрівся з однодумцем Миколою Манюком, а з деякими іншими колегами, Анастасія Гайдукевич, ми спільно зрозуміли, що в нашій українській історії є велика біла пляма, яка якраз накладається на цю видатну подію, де ключовим персонажем цієї події є наш земляк, людина, якою ми всі маємо пишатися, це князь Костянтин Острозький. І ми створили громадську організацію «Слава князів Острозьких. Перемога під Оршею» і провели дуже потужний міжнародний захід, який називався «Міжнародний східноєвропейський форум-фестиваль 500-річчя перемоги під Оршею». Святкування, як і минулого року, відбувалося у старовинному місті Острог, де розташований родовий замок князів Острозьких. Організатори вирішили продовжити традицію і запросили художника Юрія Нікітіна, який приїхав, аби внести ще одну поправку у свою роботу. Ну а сьогодні з'явився персонаж, який підтримує, як ніхто з європейських політиків, Україну, і тому ми вирішили, що це буде доречно розташувати зображення цього політика на картині. Мова йде про президента Литви Далю Грібаускайте, яка відома своєю проукраїнською антипутінською позицією в українсько-російському конфлікті. Цікаво, що на картині Грібаускайте постає в образі вершниці, яка спостерігає за процесом відсікання голови Путіну. Також у планах організаторів реставрувати портрет князя Костянтина Острозького. Мистецтвознавець Микола Бендюк зазначає, що над цим проектом уже рік працює спільно з Юрієм Нікітіним. Художник вже встиг написати копію портрета, і після реставрації оригіналу митці зможуть оцінити точність виконання роботи. Коли писалася копія, то ми помітили з Юрою, що є чітко видно риси, які характерні були для пензеля художника, який працював на терені тодішньої Польщі і України, Лукаса Кранаха старшого. І тоді змінилася концепція, і ми вирішили, що треба, щоб Юра попробував відтворити, як би цей портрет виглядав, власне, під пензлем Кранаха. Я спробую відреставрувати, змити ту всю копоть, яка вже століттями наносилася на портрет, і ми тоді вже порівняємо, чи, власне, вдалося Нікітіну відтворити кранаховський образ в портреті князя Костянтина Івановича Острозького. Незважаючи на політичне становище у державі та байдужість багатьох до минулого, сучасникам потрібно знати національну історію, щоб планувати власне майбутнє у правильному напрямку. Марина Гречка, Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.